Продукти в магазинах, пальне на заправках, доставка гуманітарних вантажів. З першого дня повномасштабної війни перевізники виконують надзвичайно важливу роботу. Години, інколи дні водії проводять у дорозі, аби доставити товари з-за кордону в різні регіони України. З метою пришвидшення логістики перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький провів робочу нараду з представниками Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України та компаній, які займаються міжнародними вантажними перевезеннями. За його словами, тривалий проїзд території України в цей час виправданий. Однак найбільш болючим для водіїв залишається питання перетину кордону. Дійшли згоди, що аби покращити пропускну здатність пункту перетину, зокрема на українсько-словацькому кордоні, було б доцільно проводити спільний контроль митними органами України та Словацької Республіки. Ми будемо ініціювати звернення до вищого керівництва нашої держави, профільних відомств із проханням посприяти в організації спільного контролю у межах пунктів перетину за тим самим принципом, про який домовилися президент України та Польщі, зазначив Мирослав Білецький.